У телевізійному проєкті «Справа номер» триває цикл серії під назвою «Кримінальна Миколаївщина», присвячений розкриттю гучних кримінальних справ минулого. 4 вересня 1959 року. У центрі Миколаєва у підвальному приміщенні будинку по вулиці Свердлова, 58А, було знайдено тіло громадянки Кузніцової Валентини Михайлівни, 1932 року народження, яка проживала в цьому ж будинку. Прокурор слідчого відділу прокуратури Миколаївської області, молодший радник юстиції Міськов, постановив відкрити карну справу по факту вбивства Кузніцової. Розслідування доручити старшому слідчому обласної прокуратури товаришу Шмідту. Це була звичайна, на перший погляд, справа. Але тільки на перший. Справа кінця 50-х, початку 60-х років минулого століття з самого початку виявилася нетиповою – від фігурантів до обставин злочину. Здавалося б, за звичним життям радянських громадян з його побутовими та ідеологічними особливостями вирували справжні шекспирівські пристрасті. У зухвалому вбивстві було звинувачено колегу і сусідку Кузніцової Лідію Петрову. Провадження по цій справі було розпочато 4 вересня 1959 року. Вирок судової колегії у кримінальних справах Миколаївського обласного суду було оголошено через півтора місяці – 16-17 листопада. Що змусило молоду жінку піти на вбивство? Із самого початку ряд обставин привернули увагу співробітників карного розшуку слідчого прокуратури. Звернемося до чотиритомного першого джерела, що зберігається в архіві апеляційного суду Миколаївської області. За рік до вбивства. У жовтні 1958 року в Миколаїв з Горького переведено на роботу молодих інженерів – подружжя Кузніцових. В 55-му вони закінчили Горківський інститут інженерів водного транспорту. Геннадій вже мав досвід роботи конструктора управління пароплавства в Астрахані, молодшого наукового співробітника рідної альма-матері. Валентина працювала конструктором у Горківському ЦКБ. У Миколаїв перспективних фахівців із розробки новітніх проєктів і технологій в галузі кораблебудування направили на роботу в філію номер 1 Центрального науково-дослідного інституту. Його – на посаду начальника відділу лабораторії, її – інженером того ж відділу. В кримінальній справі відсутня адреса установи, вказана єдина знакова координата – поштова скринька 44. Ця секретна установа, або, як говорили, почтовий ящик, займалася розробками в сфері військового кораблебудування. Система шифрування назв заводів і супутніх установ з метою безпеки була введена ще в 30-х роках минулого століття. Ступінь секретності відповідала загальнодержавній політиці в оборонній сфері. Названня засекречували, давая їм номера. Допустим, Миколаївський завод імені 61-го комунара називався номер 198. Це було, допустимо, в 1938 году. А в 1939-м йому давали номер 200, а номер 198 присваивался Горьковскому заводу. Спустя полгода, да, все это менялось. Для того, чтобы ввести в заблуждение врага. Згідно з післявоєнним планом розвитку суднобудування, в Миколаєві споруджувалися військові судна нових проєктів. Строились есмінці проєкту 30, 30К, 30БІС.
Это вплоть до середины 50-х годов. С 1954 года строились сторожевые корабли проекта 50. И с конца 50-х, начала 60-х годов в Николаеве строились большие противолодочные корабли проекта 61. Перед нами его модель. Это головной корабль, назывался «Комсомолец Украины». Еще корабли данного типа называли «Поющие фрегаты», поскольку это первый корабль, на котором была установлена газотурбинная энергетическая установка. Также в Николаеве в 1950-х годах строили подводные лодки проекта 613. Вот одна из таких подводных лодок перед нами в экспозиции музея. Строились они также в Ленинграде, в Комсомольске-на-Амуре и в городе Горьком на заводе «Красная Сормова». Всего их было построено 215, а в Николаеве было их построено 72 единицы. И также после войны, вплоть до середины 50-х годов, в Николаеве строились такие эсминцы проекта 50. Героям нашої історії, подружжю Кузнєцових, які переїхали з Горького з 4-річним сином, виділили квартиру по вулиці Свердлова, 58А. Щоправда, не цілу, а дві кімнати в комунальній. Геннадія запевнили, це тимчасово. Незабаром буде споруджений новий будинок біля станції Миколаїв і родина отримує окрему житлову площу. Прикмети радянського періоду – комунальні квартири, де в окремих приміщеннях проживало декілька сімей. Найбільшого поширення ця форма житла набула після 1917 року під час ущільнень і скасування приватної власності на нерухомість у містах. Спільне проживання в комуналках було надзвичайно насиченим – від конфліктів і сварок між сусідами до спільних, навіть родинних свят. У середині 50-х років в Радянському Союзі широко розгорнулося житлове будівництво багатоквартирних будинків. Зокрема, в Миколаєві за 1956-57 роки городяни отримали понад 44 тисяч квадратних метрів житлової площі. Особливості квартирного питання. В цій чотирикімнатній квартирі по Свердлова 58А проживали ще дві особи. Випускниця того ж самого Горьковського інституту водного транспорту інженер Петрова Лідія Федорівна, 1933 року народження, та Юрій Рівякін, випускник того ж вузу, які наприкінці 1950-х років були переведені на роботу до науково-дослідної установи в місто Миколаїв і в тій чи іншій мірі знали один одного. У травні 59-го року в родині Кузнєцових народився ще один син. До декрету чоловік і дружина вирушали на роботу та поверталися разом. Потім ця традиція зазнала змін. Валентині після закінчення декретної відпустки дозволили працювати 7 годин на добу і приходити на роботу на годину пізніше, на 9-ту, після годування немовляти. У Радянському Союзі відпустка по догляду за дитиною тривала від 2 місяців до півроку. Збільшити декрет до 1 року було дозволено лише наприкінці 60-х років. Таким чином, на новонародженого відразу ж чекали ясла, потім дитячий садок. Звичайно, молодим родинам допомагали бабусі, пенсіонерки. Мати Валентини, Марія Миколаївна, приїхала спеціально з Горького допомагати доглядати за двома дітьми. Того дня Кузнєцова провела чоловіка на роботу. За годину залишила квартиру сама. Більше її ніхто не бачив. Її чоловік, Кузнєцовий Геннадій Іванович, який був начальником відділу, почав помітно хвилюватися. Його обов'язкова дружина зникла. Він ходив додому, він запитував співробітників, але Валентина так і не з'явилася.
Через певний час після пошуків, звернення до міліції, дзвінків до лікарень мати пригадала, що Валентина не виходила на подвір'я. Геннадію спало на думку пошукати жінку в підвалі, де розташовувалися господарські підсобні приміщення. Із протоколу допиту свідка Кузнєцова Геннадія Івановича від 4 вересня 1959 року. Я заметил, что подвал был закрыт. Это меня удивило. Мы спустились, и в одном из сараев горел электросвет. Прошли дальше. Я осветил круговыми движениями фонариком стены и увидел волосы человека. К нему никто не подходил, а сестра жены сказала, это Валя. Тут же была вызвана швидка допомога та співробітники міліції. Було встановлено, що Кузнєцова Валентина Михайлівна загинула насильницькою смертю вранці того ж 4 вересня 1959 року. Не відкидали слідчі і професійну версію вбивства. Відразу ж була здійснена спеціальна перевірка наявності всієї документації у філії інституту. Зникнення секретних та інших технічних документів періоду 58-59 років встановлено не було. А вже ввечері 4 вересня представники закону затримали підозрювану. Нею виявилася колега і сусідка по квартирі Лідія Петрова. Її відразу ж звинуватила і мати вбитої. Слідчі, в свою чергу, звернули увагу на дивну поведінку Петрової того дня. Вранці вона пішла з роботи, потім повернулася і відмовилася виконувати в лабораторії заплановані завдання. Досьє. Петрова Лідія Федорівна. Народилася у 1933 році в місті Іркутськ. У 1957 році закінчила Горківський інститут інженерів водного транспорту. У 1957-58 роках обіймала посади інженера в лабораторії Центрального конструкторсько-технологічного бюро міста Городець Горківської області, молодшого наукового співробітника Горківського інституту інженерів водного транспорту. З листопада 1958 року працювала у філії номер 1 науково-дослідного інституту. На роботі характеризувалася як технічно грамотний інженер, втім у громадському житті колективу участі не брала. Незаміжня. Раніше до кримінальної відповідальності не притягувалася. Під час попереднього слідства судово-медичної і балістичної експертиз виявилися досить цікаві речі. Смерть Кузнєцової сталася близько 9-ї години внаслідок вогнепального поранення. Ця рана була завдана із пістолета «Парабеллум» кулею 9 мм, яка наскрізь прошила черепну коробку вбитої. Але на тілі Валентини Кузнєцової знайшли ще безліч синців, слідів від ударів різними предметами тощо. Після затримання Лідії Петрової сліди боротьби знайшли і на її тілі. У постанові про притягнення як обвинувачуваного зазначалося, що здійснивши постріл, Петрова інсценувала зґвалтування і пограбування жертви. У господарчій сумці, що належала заарештованій, були знайдені пістолет «Парабеллум», дві обойми, гільза від патрона, електролампочка, жіноча білизна, взуття, перчатки, на яких були сліди крові. Петрова не відмовлялася, що всі ці речі належать їй, окрім жіночих рейтузів. Навіщо імітувати зґвалтування? Чому на тілі вбитої було безліч синців? Як заманила Кузнєцову до підвалу? На ці та інші запитання слідчого затримана відмовлялася відповідати. Розкажіть об обстоятельствах убийства і його причинах. Кузнєцову убила я. А при яких обстоятельствах і по якій причині, я не желаю об'ясняти. Совместно з ким ви совершали убийство? Я одна. Мне никто не помогал ни советами, ни действиями. Тиха, скромна, працьовита дівчина Лідія Петрова не була помічена в гучних компаніях і серед кавалерів. До неї рідко приходили подруги. Втім, за цим, на перший погляд, непомітним існуванням Лідії і зовнішнім благополуччям родини Кузнєцових приховувалася психологічна драма. Банальний любовний трикутник призвів до трагедії, внаслідок якої загинула молода жінка, а двоє маленьких дітей залишилися без мами. За 3 роки до вбивства. У
1956 році студентка Горьківського інституту інженерів водного транспорту Лідія Петрова із задоволенням відвідувала практичні заняття молодшого наукового співробітника, випускника-відмінника вишу Геннадія Кузніцова. Їй подобалася його методика викладання та й нова дисципліна із залізобетонного суднобудування, що була започаткована на 5-му курсі, була надзвичайно цікавою і перспективною. Заняття проводились с любовью, вызывали у меня искреннее восхищение. Кузнецов вызывал глубокие симпатии, и он выделял мне среди других студентов. Згодом Геннадій Іванович став консультантом з дипломного проєктування студентки. Саме він рекомендував Петровій після закінчення інституту роботу на судоверфі в місті Городець Горківської області. А згодом часто приїжджав у тривалі відрядження до лабораторії підприємства в якості куратора від інституту експериментальних робіт. Нічні чергування, спільне перебування в лабораторії по 10-16 годин на добу далися в знаки. З липня 57-го року між Петровою та Кузніцовим почалися інтимні стосунки. Вона знала, що чоловік мав родину, але ніколи не вимагала полишити дружину і сина. Я його любила. Мені було хорошо з ним, і цього було достатньо. Кузніцов говорив, що любить мене, і не було оснований йому не вірити. Дізналася не тільки дружина, а й колеги. Від свого почуття, від розуміння, що такі стосунки ні до чого не призведуть, Лідія втікає до нового життя, до нового міста. Але через деякий час до Миколаєва приїжджає і Кузніцов зі своєю родиною. Він отримує роботу у тій же установі, оселяється в тій же комунальній квартирі. Збіг обставин? Стосунки між ними продовжилися. За допомогою Геннадія Кузніцова оформлялись від інституту відрядження, і під час яких Петрова та Кузніцов досить часто пересікалися і проводили час разом. Це було і в Москві, це було в Горькому та в інших місцях відряджень. І це не зважаючи на те, що Геннадій Кузніцов, він характеризувався, як всіма, хто його знав, як примірний сім'янин, батько. Зовнішні стосунки між квартирантами і колегами Кузніцовою Валентиною та Петровою Лідією були рівними. Жодних сварок між жінками ані на роботі, ані вдома. Втім, за цим спокоєм вирували пристрасті. Все змінилося після народження другої дитини у Кузніцова. Під час досудового і судового слідства Кузніцов свідчив, що намагався поставити врешті-решт крапку в любовній історії. Для Лідії життя в одній квартирі з коханим перетворилося на пекло. Вона благала про допомогу. Він відмовляв. Вона хотіла поїхати, він на диво не відпускав. Дівчина навіть хотіла покінчити життя самогубством. Не змогла. І якось захлинула злість, ненависть до чужого сімейного життя. Думка покінчити все в одну мить вбито його плекалася довго. А потім несподівано вирішила, аби він мучився все життя вбити дружину. В архівній справі зберігається протокол очної ставки Петрової та Кузніцова. На зустрічі віч на віч виявилося, що у кожного своя правда щодо пережитого кохання і почуттів. Чому ти убила Валю? Я думала, ты будешь ненавидеть меня, а ты только уклонялся от правдивых ответов и лжешь. Отвечаю, убила, чтобы отомстить, чтобы ты всю жизнь помнил мою ненависть. У той фатальний ранок керівник відділу Кузніцов при всіх розкритикував Петрову за її відсутність на загальних зборах.
почуття ненависті вже не можна було спинити. Пістолет «Парабеллум» 1940 року виробництва та 48 патронів до цього пістолету Петрова привезла від своїх батьків, які проживали в місті Ардамак Саратовської області. Причому батьки, а пістолет незаконно зберігався батьком Петрової, Петровим Михайлом Федоровичем, помітили зникнення пістолета тільки після того, як їхня донька поїхала назад до Миколаєва. Із вироку Миколаївського обласного суду від 16-17 листопада 1959 року. Петрова обдумала обстоятельства убийства. 4.09.59 года в 8.40 встретила на лестнице направляющуюся на работу Кузнецову. Предложила посмотреть сарай. Завела в подвал, где выстрелом из пистолета нанесла Кузнецовой в правую височную область головы огнестрельное ранение, вызвавшее смерть. Я надеялась, что не буду разоблачена. Хотела выбросить пистолет в реку. Но когда видела мать, убитой с внуком на руках, поняла, что я сделала, и пропало желание прятать улики. Охватило абсолютное безразличие. На хід слідства вплинули громадсько-політичні процеси, що відбувалися в країні. Наприкінці 50-х років з ініціативи Микити Хрущова почалася чергова хвиля посилення боротьби з криміналітетом і злочинністю. Ця справа, в якій фігурантами були люди з вищою освітою, інженери секретного закладу, набула надзвичайного резонансу. 7 вересня 1959 року під час похорону Валентини Кузнєцової вулиці Миколаєва були заповнені багатотисячним натовпом з вимогою наказати вбивцю і своєрідна аналогія з 30-ми роками засудити її до розстрілу. Такою вимогою звернувся до слідчих органів і колектив дослідного інституту. На загальних профспілкових зборах філії за участі 96% від всього складу колективу за аморальну поведінку були засуджені Кузнєцов і колеги Петрової Балан та Рев'якін. Працівники інституту прийняли рішення просити директора філії звільнити Кузнєцова як морально розложившегося. Також просити обласний суд за цинічний злочин засудити вбивцю до розстрілу. Судова колегія у кримінальних справах Миколаївського обласного суду під головуванням судді Маючої оголосила вирок 16-17 листопада 1959 року. Петрова Лідія Федорівна була визнана винною за статтями 138 пункт А 196 Кримінального кодексу УРСР. Їй призначена вища міра покарання. У п'ятиденний термін з моменту ознайомлення засудженої з вироком були подані касаційні скарги від самої Петрової, її адвоката. Це звернення голові Верховного суду після того, як винесений вирок. Ми бачимо, що тут і заява Петрової, а це від матері потерпілої. І голові Верховного суду, ми ніже підписавшися, роботники організації «Почтовий ящик», закрита організація «Город Горький», просим Верховный суд СССР оставить в силе приговор Николаевского областного суда по делу Петровой Лидии Федоровны, убийцы нашей бывшей сотрудницы комсомолки Кузнецовой Валентины Михайловны, убийцы матери двух малолетних детей. Не может быть, не должно быть пощады, поэтому просим утвердить приговор областного суда о высшей мере наказания расстрелли. 8 грудня 59-го року, до речі, ухвали Верховного суду з довоєнного періоду і до сьогоднішнього дня завжди писалась українською мовою, навіть якщо справа слухалась на російській мові. Так от, Верховний суд касаційні скарги залишив без задоволення, а вирок залишив в силі. І ось протест. В президію Верховного суду Української ССР був протест підпис зам Генерального прокурора ССР Кудрявцев. Изменить приговор Николаевского областного суда, определение судебной коллегии по уголовным делам Верховного суда, суда по данному делу, снизить меру наказания Петровой до 10 лет лишения свободы. Петрова направила прохання про помилування до президії Верховного суду Української Радянської Республіки, в якій повністю визнала себе винною.
У меня сильное желание искупить вину, честно трудиться на любых участках наших великих строек. Меня взрастила, дала образование, вывела в люди советская страна, коммунистическая партия, а я совершила тяжкое преступление. Труд, уважение к людям, желание самой участвовать в строительстве светлого будущего как-то оправдывают мою просьбу о сохранении моей жизни. Прохання, підкріплене такими словами, не залишилося без відповіді. Президія Верховного суду вирішила. Считать Петрову Лидию Федоровну осужденной по совокупности преступлений к 15 годам лишения свободы за підписом Глуха. Підпис Глух – це на той час був голова Верховного суду України в 60-му році. Взагалі-то в нашому архіві зберігаються справи відносно підсудних жінок, і жодного разу розстрілу не було. І закінчується кримінальна справа витягом з протоколу засідання Президії Верховної Ради Української РСР. 73-й рік. Петрову Лідію Федорівну, засуджену Миколаївським обласним судом в 59-му році, скоротивши срок покарання, визначений судом з 15 до 14 років позбавлення волі. У кримінальній справі відсутні дані про те, де саме відбувала покарання засуджена. Психологічна драма героїв цієї історії стала підставою для скоєння тяжкого злочину. Наслідки виявилися надзвичайно трагічними для всіх фігурантів справи. Час змінює людей. Чи люди змінюють час? А чи є в житті місце вічним цінностям – порядності, любові, повазі? Висновки, як то кажуть, робіть самі.